Потужну Українську республіканську партію створили в Києві наприкінці квітня 1990 року. Сталося це під керівництвом Левка Лук'яненка на установчому з'їзді Української гельсінської спілки. У серпні того ж року осередок УРП, як партії, сповідуючи ідею української незалежності та українського націоналізму, з'явився і в Тернопільській області. Уже коли поверталися наші романтики, політв'язні Левко Григорович Лук'яненко, Микола Руденко, брати Горині, Левко Горохівський, перший засновник Української гельсінської спілки на Тернопільщині, створили Українську гельсінську спілку, яка, як я вже сказав попередньо, перетворилася в потужну Українську республіканську партію, першу антикомуністичну партію в Україні. Українська республіканська партія діє досі, втім її члени визнають. Нині вона знаходиться на периферії політичного життя в Україні. Приємно згадати, з ким був пов'язаний, що в ті далекі часи, як-не-як, пройшло 25 років. Ну, але я думаю, що й варто сьогодні подумати над нашим сьогоденням і над нашим майбутнім. Хоча я не порівняю сьогоднішнє зібрання до тих перших, коли була енергія, люди молоді, сильні, рвалися, я кажу, бій, тільки там наш стримував. Сьогодні вже не той запал, не та енергія, не той колектив. Але все одно, я думаю, що повинна якась йти мова про те, чим ми можемо ще зараз придатися нинішній ситуації, що ми можемо зробити.